Привіт, мене звати Тетяна і це канал про в'язання. Сьогодні я вам розкажу про тестування спідниці Саванна від дизайнерки Натка В'яже. Це відео для тих, хто би хотів зв'язати спідницю і, можливо, вам цікаво подивитися на процеси ваших коліжанок, як на мій, наприклад. Я розкажу про те, як я вибирала матеріал, про те, як я тестувала цю роботу і про свій результат. Почнемо з того, що таке опис, а точніше, що таке смарт-опис. Натка, вона присвятила свою діяльність саме смарт-описам. Я вважаю, що це дуже крута ідея. І мені би хотілося, щоб інші дизайнери так само підключалися до цього тренду і так само випускали смарт-описи. Особливість смарт-опису в тому, що він не прив'язується до вашої щільності, і так само він дуже гнучкий в плані того, що ви можете зв'язати будь-який розмір для різних параметрів. Ви просто підлаштовуєте його під себе, і програма генерує вам файл, який вам надсилається на електронну скриньку. По суті, коли ви купуєте смарт-опис, ви купуєте оцю стартову точку, форму, де можна заповнити вхідні дані. Після того, як ви заповнили ваші вхідні дані, вам на електронну скриньку, яку ви вказуєте в тій же ж формі, приходить готовенький опис. І цю форму можна використовувати безліч кількість разів. Ви можете перегенеровувати цей опис мільйон разів, і ніхто у вас за це ні копійки не візьме. Тобто це вже ваша власність, ви можете користуватися їм скільки влізе. Єдине, що не перегружайте сервери, не влаштовуйте DOS-атак. Там немає чого лякатись насправді, тому що той опис готовий, який до вас приходить, він уже в звичайному, зрозумілому форматі. Якщо ви працювали до того з описами, то він вас нічим таким не здивує. Чому треба тестувати опис? Ну, по-хорошому описи треба тестувати, тому що дизайнер не Бог. Він не може передбачити всі можливі комбінації вхідні, які можуть виникнути в реальному житті. Натка зв'язала свою спідницю, окей, добре, але їй треба ще звіритися із якоюсь тестовою групою, набрати, я не знаю, скільки нас там людей було. Менше 20, але в кожної дівчини своя пряжа, своя щільність, свої параметри. І ми таким чином цей опис вичитуємо і перевіряємо. З іншої сторони, буває таке, що людина деколи не бачить якихось таких простих помилок. Зі мною таке, наприклад, часто трапляється, коли я допускаю якусь маленьку помилку і не бачу. Мені треба, щоб хтось інший мені показав цю помилку. Або я її потім, може, і знайду, але це потім може бути вже запізно. Тому кожен поважаючий себе дизайнер, як я вже казала, перевіряє свої описи в тестовій групі. Як потрапити на тестування? У Натки не складно потрапити на тестування, треба бути просто адекватною майстринею. Не обов'язково мати супер-пупер профіль, але треба мати все-таки профіль із роботами, щоб Натка могла оцінити. Ну і зрештою, я думаю, їй буде цікаво брати до себе нових людей, тому що нові люди – це якісь нові ідеї, це щось нове і цікаве. Тестери мають уважно прочитати опис. Можливо, там треба щось поправити дрібненьке в самому текстовому форматі. Ну і, звісно, тестери вив'язують цю річ від початку до кінця. Вони слідують всім крокам. По-хорошому, тестери не мають відхилятися. Наприклад, в Натки політика, що від опису не варто відхилятися, тому що ми тестуємо цей опис. А, наприклад, я була в Сіталкіної. Сіталкіна, вона більш така розслабленіша в цьому плані, вона дозволяє модифікації. На етапі тестування, ну знаєте, Сіталкіна може собі дозволити більшу тестову групу, ніж Натка. Як не як Сіталкіна цим займається довше, вона набрала вже якусь певну свою аудиторію, а Натка, їй важливо перевірити свій опис на 100%. Модифікації, вони більше вже на совісті конкретної майстрині, а тут треба перевірити саме ядра. Сподіваюся, ви зрозуміли. Після закінчення роботи ми заповнюємо форму із певними моментами, які важливі для Натки, і надсилаємо їй це все за допомогою Google форми. Тобто, чим Натка відрізняється серед інших майстринь, в неї все автоматизовано, є форми, які ти заповнюєш, доволі в неї такий технічний склад розуму, і вона робить класні речі. Ну, сам опис, він доволі стислий, я б сказала, і зрозумілий. Там немає води, але там є чіткі кроки, і якщо ти будеш їх дотримуватися, то буде щастя. Ну, чи він підійде зовсім новачкам? Можливо, я думаю, підійде. Проте є дизайнери, які все максимально розжовують, кажуть, роби то, а потім роби то. Натка не така, вона тобі каже, ти можеш зробити або так. Подивись, що краще на твоїй пряжі, і роби так, як вважаєш за потрібне. Тобто
на самій майстрині є відповідальність. Ніхто її так особливо за ручку водити не буде. Ну, правда, все розписано. Основні моменти розписані, але все-таки певні рішення залишаються за самою конкретною майстринею. І Натка пропонує альтернативи. Мені подобається цей підхід. Можливо, якомусь такому зовсім новачку, який навіть не може вирішити, яке додавання краще робити, то, можливо, йому це не сподобається. Є свобода широка в виборі пряжі. Загалом Натка рекомендувала брати літню пряжу, тому що зараз сезон, фотографії будуть краще виглядати. Але, по суті, можна і в'язати із зимових варіантів. Це ж спідниця. Особливо, якщо якусь таку довгу спідницю з якоїсь теплої ниточки на осінь чи на зиму. Це цілком прийнятний варіант. Такі спідниці практичні. Єдине що, ви маєте перевірити, чи ця пряжа буде гарно носитись, гарно виглядати, наскільки вона здеформується після того, як ви вив'язали виріб. В принципі, в кожному проєкті ми самі маємо гарно підійти до цього початкового моменту, коли ми вибираємо пряжу. Це обов'язково. Так само номер спиць ми просто підбираємо під пряжу. Ніхто над нами не сидить і не каже, що от щільність має бути така і все. Ні, щільність може бути і 35 петель на 10 см, і 15 петель на 10 см. Головне, щоб сам зразок адекватно виглядав. І так само з розмірами. Ми просто задаємо параметри, і ніхто над нами не буде стояти і казати: фу, у тебе за великий розмір, або я не знаю, або є в нас S, у нас зазвичай в описах як. Є певні розміри, і між ними є якийсь такий крок. І деколи не зовсім зрозуміло, що тобі краще, наприклад, S чи M. Тобі хочеться трошки більше, ніж S і більше, ніж M. А опис цього не пропонує. А в Натки просто задаєш параметри, які потрібні, і генерується все по вашим самим міркам, по вашим потребам. Самий перший крок по вибору пряжі був для мене найскладнішим. Я хотіла в'язати з льону. З самого початку я хотіла в'язати з льону. В мене був льон артикулу Lino, якийсь італійський артикул. Я зв'язала зразок на спицях 3,5, здається. Я його в'язала в 2 складення. І він мені здався занадто прозорим. І я засмутилася. Не гоже мати таку прозору спідницю. Це в моєму випадку. Можливо, вам підходить напівпрозора спідниця. Це все особистий вибір. Але мені це не сподобалось. І я почала пробувати інші матеріали. Я пробувала бавовну. Я пробувала вівчарі. Це суміш бавовни і льону. І якось не клікало. Ніби непогано, але не то, щось не то. Не складаються всі пазли. Але врешті я повернулася до того самого льону, я його склала в 2 рази, і я взяла спиці, мінімальні спиці я взяла 2. У мене менших спиць за 2 немає. І загалом щільність в мене вийшла 24 петлі на 10 см. Це не така якась мега-ювелірна щільність, не дивлячись на те, що номер спиць 2, але це був прийнятний для мене зразок. Він трошки просвічується, але це не страшно. Він все одно краще виглядає, ніж зразок на спицях 3,5. Здається, це було 3,5, можливо 3, але це не важливо тепер. І все-таки я вирішила в'язати з льону. В чому ще був мій сумнів? В тому, що в мене фігура груша, в мене стегна на 30 см ширші за талію. І не хотілося б мені мати так само зайвий матеріал біля талії. Він не гарно виглядає. І спідниця, вона в'яжеться по колу, вона не передбачає зіпера. З однієї сторони це добре, так простіше, з іншої сторони цю модифікацію можна собі зробити, тому що це не такий складний опис, і його можна змодифікувати так, щоб талія мала дуже маленьку свободу облягання, але зробити поворотне в'язання на початку. Але знову відхиляюся від своєї думки, тому що, оскільки я тестувала, я мала дотримуватися опису на 100%, і в мене знову був страх, що цей льон, він дуже нееластичний. В нього тої еластичності, як кіт наплакав. Наприклад, та сама бавовна, хоч вона так само не еластична, але вона все рівно еластичніша за льон. Суміш вівчарі, екокотон, суміш льону і бавовни, вона так само краще тягнеться. А льон взагалі він такий, якщо ви працювали з льоном, то ви розумієте, про що я. У мене були сумніви. Я спідниці не часто ношу, я їх практично не ношу. Натка сказала, а чому би ти не попробувала вдягати через голову ту спідницю? А дійсно, спідниці ж можна через голову вдягати. У мене плечі відносно не широкі.
І через голову можна вдягати спідницю, тільки так. Я просто не ношу спідниці, я навіть про це подумати чогось не могла, хоч це очевидно. Ну, загалом я вибрала льон, я сконцентрувалася на цьому варіанті, і я почала в'язати. Ну, і знаєте, я його як виміряла, то мої стегна приходили через талію, через пасок. Справа в тому, що в мене там є кістка, але в мене довкола кістки ще жирова маса є. А жирова маса, вона притискається легше, ніж, ви самі розумієте. Тобто я притискаюся в цей пасок. Є там легка така драпіровка довкола талії, але вона так особливо не кидається в очі, вона мене не дратує. Я зараз трошки читю, тому що моя спідниця вже майже підсохла, але там ще трошки є вологи. Я її міряла, звісно, перед тим, як відвитошити. Я потім зніму кадри уже з готовим виробом і покажу вам. Тому я в цьому відео не скажу точно, скільки вона важить, я напишу. І так само в описі я всі основні статистики по цій спідниці залишу. Стосовно льону, що хочу сказати, було складно мені розмотувати цей льон. Він такий неслухняний, від мене заплутувався, з ним були проблеми. Я потім витягнула один кінчик нитки, у мене був льон змотаний на конусі, і він був змотаний не дуже туго, мені вдалося цей конус витягнути зсередини, знайти кінчик і витягнути кінчик зсередини. Я в'язала в дві нитки з середини конусу і ззовні. Мені пощастило, що в мене була така можливість, тому що перемотувати льон, таке собі задоволення, мені не сподобалось. Ще стосовно самого матеріалу, як він відчувається в готовому виробі, він мнеться, льон мнеться. Це його атрибут, і мені нормально з цим. Я не з тих людей, що дуже доглядають за своїм одягом, мені шкода часу, але мене не турбують якісь там легкі пом'ятості і протертості. Справа в тому, що це вписується в мою стилістику, я сама така протерта і пом'ята, тому це все гармонійно виглядає. Я не люблю, навпаки, зализаності і гладкості. В цьому плані льон мені підходить, незважаючи на його так звані мінуси. Для когось вони мінуси, для мене вони не мінуси. І сама ниточка, вона має таку легку протертість. Це, мабуть, специфіка фарбування льону. Фарбування не розподіляється рівномірно по волокнам і є такий ефект меланжу. Мені так само це подобається. В'язання починається з паска. Пасок якісний, він подвійний, в той пасок потім притягається резинка. І він виглядає гарно. Резинку таку треба підбирати широченьку. Сам пасок він десь 5 см. І резинку, коли вже підбираєте собі резинку, беріть такі широкі опції. Я купила в Аврорі резинку, був такий варіант, і вона мені підходить. Пасок потім складається в 2 рази, і після цього ми в'яжемо розширення для фігури. Є виточки попереду, виточки позаду. Згідно нашої жіночої фігури. Позаду виточки такі більші, спереду менші. Так само є додавання петель по сторонам, по бокам. Загалом мені подобається, як Натка це все придумала. Це все доволі анатомічно виглядає. Це не така якась спідниця, що немає різниці, якою стороною її вдягнув. Ні. І це добре, тому що вона краще сидить. Посадка хороша. Посадка продумана, посадка хороша. Додавання петель, як я вже казала, Натка запропонувала декілька варіантів. Один з тих варіантів доволі цікавий, але він в моєму випадку мені не підійшов, тому що в мене льон не еластичний, це додавання виглядає не дуже для моєї пряжі. Якщо ви в'яжете взагалі з якоїсь такої тепленької ниточки, типу суміш з мериносом, ще щось, то, я думаю, вам може зайти цей тип додавання петель. Так само є серія вкорочених рядочків для подовження спинки цієї спідниці, згідно особливостей жіночої фігури. Загалом, коли я перевіряла опис, я там, в принципі, нічого і не знайшла. В плані, все вже було дуже гарно вичитано і все було гарно запрограмовано Наткою. І, по суті, в самому описі немає неоднозначних моментів, за рахунок того, що немає води, але ви дивіться уважно, тому що кожне слово має навантаження смислове, не припустіть нічого. Я так само не вважаю, що цей опис складний. Єдине, що коли ви будете робити додавання петель, то слідкуйте за кількістю рядів, тому що вздовж кожної лінії додавання є певний ритм, є певна особливість. Є
2 лінії додавання попереду, 2 лінії додавання по сторонам спідниці і 2 лінії додавання по спинці. Ведіть лік. Я, як вела лік, я просто на папері записувала. Ну, тому що, якщо у вас є лічильник рядів, то він працює тільки для одного типу прибавок. Ну, по-хорошому треба мати 3 лічильника рядів, і для кожного лічильника робити ресет тоді, коли потрібно робити. Замість 3 лічильників я просто на папері записувала, який я там ряд в'яжу, і коли обновити лічильник для певного типу додавань. Цей момент уважно, а потім все буде простіше, коли ви підете вже в довжину, ви вже додаєте з однаковим ритмом для всіх ліній, то тут достатньо тільки одного лічильника. Спідниця вийшла така важенька, що не дивно, тому що вона в мене Максі, і вона в мене з такого матеріалу важкого, якби, льон не повітряний матеріал, але мені подобається воно на дотик. Льон після ВТО він зробився м'якшим. Коли я з нього в'язала, він був таким тугим і таким схожим на дріт. Після ВТО він став значно, помітно м'якшим. Чи мені було зручно працювати з цим матеріалом? Ну, це не дуже кайфовий процес. З самого початку мені це було неприємно, працювати з льоном, але пізніше я вже розійшлася і мені було нормально. З іншої сторони, в мене щільність трошки розійшлася, тому що я почала спішити, я боялась, що я не встигну. І є таке, що коли починаю спішити, в мене щільність робиться меншою. Я сказала більшою, щільність робиться меншою, в плані в мене менше петель в тому самому відрізку. І так, і петлі стають більшими в мене. Але це не критично. В моєму випадку воно не критично, це спідниця, якби мені не завадить декілька зайвих сантиметрів по ширині. Так що я не вважаю це проблемою. По-хорошому я би мала слідкувати за своєю щільністю, ну, але бачите, яка я. Чи розтягнувся мені льон в довжину? Трошки розтягнувся. Я не робила таких дуже точних замірів, я прикинула. Але він трошки розтягнувся мені в довжину і, можливо, ще розтягнеться. Ну, мені це не страшно, мені так здається. Матеріал комфортний і посадка так само дуже комфортна. Мені подобається, вона дуже гарно облягає фігуру. Я зробила непоганий запас, з іншої сторони я могла би зробити ще більший, але мені це все подобається. То, що вийшло по факту, мене задовільняє на 100%. Знову ж таки, я зараз не можу сказати, скільки саме метрів і грамів в мене пішло на цю спідницю, але тут я напишу. Так на око, мені здається, що там десь 800 грамів є. Тобто мені сподобалося в описі, то, що він максимально чіткий, що всі моменти основні пояснені. Є відео зі всіма такими моментами, які можуть викликати питання у майстринь. Сам фасон мені подобається. Це такий універсальний фасон для спідниці з виточками, яка сидить по фігурі, я б сказала. З запасом, запас ви вказуєте, але в нас все рівно сидить по фігурі. Вхідний рівень, я б сказала, що такий просунутий новачок, думаю, не буде мати проблем з цим описом. Але він буде цікавий і для середнячків, і для просунутих майстринь він так само може бути цікавим. Там є нетривіальний візерунок, такий цікавий. До речі, я ж не сказала щодо візерунку. Візерунок гарний, візерунок оригінальний. А в мене просто в голові творилася каша. В той момент, коли я дійшла до візерунку, якби мене накрило життя, і були дуже хрінові події, і я зробила помилку візерунку. Незначну, я вам не скажу, де вона, і ви в мене її не знайдете. А якщо знайдете, то мені немає різниці. Я лишила, як є, я не розпускала, я просто вже махнула на це рукою, тому що це не важлива річ, це зовсім не важлива річ. Тому є в мене помилка візерунку, але вона мене не напрягає. Цей візерунок в мене з самого низу спідниці, хай там і буде, це буде особливість. І виглядає все рівно все гарно, навіть з моєю помилкою там в одному невеликому місці. Подумаєш там. Але сам візерунок, є певні ряди, де треба поглядати,
щоб не збитися, та? Але є і ряди, де можна розслабитися і в'язати по візерунку, тобто такий збалансований візерунок, який не потребує так мега 100% уваги, та? Але він все-таки потребує уваги і є цікаві моменти, тобто це такий збалансований. Я б сказала, що цей візерунок, ну добре, він, можливо, не простий. Він непростий. Коли я казала, що він підійде новачку, цей опис, можливо, в новачка буде проблема з цим візерунком. З іншої сторони, якщо це просунутий новачок, то він розбереться. Я ще забула сказати, що Натка по завершенню тестування, вона дарує тестувальницям ще один свій опис. Тобто ти отримуєш той опис, який ти тестувала, плюс ще опис з арсеналу Натки на твій вибір. Тобто, знову ж таки, дуже вигідна пропозиція, це дуже щедра зі сторони Натки. І я досі не вибрала собі, тому що в мене, ну ні, я не скажу, що в мене всі її описи є, але в мене є хвилі її, наприклад, вона мені його подарувала, коли я тестувала Дюну, і в мене так руки і не дійшли. У мене виникає ситуація, коли в мене багато описів вже є в наявності, я їх або придбала, або їх мені подарували, і руки не доходять ніяк. Ну це обідно. От, про що я говорю? Ну, про те, що в'язання – це така річ, що коли ти вибираєш проєкт, він тебе затягує на місяць мінімум. Ти маєш бути дуже розсудливою, коли вибираєш чим зайнятися. З іншої сторони, якраз кайфово деколи спонтанно щось почати. Це так само має терапевтичний ефект, так що тут з одної сторони можна підходити дуже відповідально і робити речі тільки ті, які тобі дійсно потрібні, а можна деколи просто заскакувати в вагон і творити щось спонтанне, швидке або не швидке. Головне, щоб процес приносив задоволення. І знову я відхилилася від основної теми. Ну і опис, певно, вже вийшов. Я знімаю до виходу цього опису, але поки я це все доведу до ладу, то опис вийде. Ви там завітаєте до Натки в Інстаграм, на Ютубі, можливо, буде анонс. Ну, подивіться, можливо, вам приглянеться цей опис. Я би сказала, що це хороша річ. Його можна використовувати безліч разів. Ну, я маю на увазі з різними щільностями, з різними довжинами, для різних ширин. І це доволі базова модель спідниці. Якщо ви хочете спростити цю модель, ви можете прибрати візерунок, наприклад. Будете мати базу-базу. Тобто я би рекомендувала цей опис. Зайдіть, подивіться на світлини, подумайте. Робіть вибір самі, я нікому нічого не нав'язую. Дякую вам за те, що приділили мені свій час. Я намагалася зробити його інформативним. Ще якось до вас підключуся, тримайтеся, бережіть себе. Бувайте!